Студія Дісней оголосила про намір перезняти фільм «Сам удома» для свого нового стрімінгового сервісу «Дісней Плюс», який запускається восени цього року у США. Про це повідомило видання BBC. Щоправда, жодних подробиць про те, як саме буде адаптований фільм, хто буде кричати «Кевін» у літаку і хто візьме на себе культові ролі мокрих бандитів, наразі немає. У Дісней лише сподіваються, що ремейк матиме ті ж стандарти, що і оригінал. Комедія з Маколеєм Калкіним вийшла у 1990 році і є одним із найбільш популярних новорічних фільмів у світі. Головний виконавчий директор студії Боб Айгер сказав, що планують перезняти ще кілька відомих стрічок, зокрема фільм «Ніч у музеї». Раніше повідомлялося, що Дісней перезапустить мультсеріал «Чіп і Дейл», який вийде у прокат у 2020 році.